Родина Кравецьких вперше вирішила привезти 5-річного сина на щеплення проти кору. Кажуть, раніше не довіряли якості вакцини, а нині ситуація з поширенням інфекції змусила переглянути батьків ставлення до щеплень. Тепер ми знаємо, що та прививка якісна від кору, тому ми її зробили. Дитина мусить бути мати всі щеплення, щоб бути ходити до школи, що діти мають бути, щоб та епідемія не була так, як воно зараз є. Тим часом 10 працівників управління статистики виявили бажання зробити щеплення проти кору. Тож виїзна бригада медиків виїхала до установи. Для того, щоб уникнути захворювання на хворобу кір. Навіть за один день у нас виходить місячний обсяг щеплень. От, в тому числі, які відмовлялися, дуже багато дітей, і батьки, і дорослі, і навіть зовсім похилого віку просяться робити щеплення. Дорослим, які не хворіли на кір, медики також рекомендують зробити щеплення. Міцний імунітет тримається 10 років. Тому вакцинуватися від кору, краснухи та епідпаротиту вирішила і я, оскільки на кір не хворіла. Натомість доводиться чимало знімати сюжети у лікарнях. Тепер ви захищені від кору і краснухи, від паротиту. Дякую. На позаплановому засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій, де обговорювали проблеми із зростанням захворюваності на кір, вирішили не запроваджувати карантин у школах та дитсадках Львова. Комісія вирішила продовжити навчальний процес, активно працювати і просити засоби масової інформації, інформувати населення, що єдиним засобом уникнути захворювання є вакцинація. Закликаємо всіх на вакцинацію. Від початку року, кажуть епідеміологи, на Львівщині на кір занедужили 92 людей, з них 58 – діти. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА.